Добрий вечір. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. В Летечівській центральній районній лікарні вручили апарат ЧВЛ за 36 тисяч євро. Кожний зі своєю маскою. Як проходитиме ЗНО на Хмельниччині? У Хмельницькій області 30 підлітків скористалися новою послугою ID-14. Обладнання вартістю у 36 тисяч євро сьогодні отримала Летичівська центральна районна лікарня від підприємства «Мецената», що знаходиться у Летичівському районі. За словами головного лікаря Віктора Зьомка, цьогоріч отримують благодійну допомогу не вперше. Що за обладнання отримали лікарі, бачила знімальна група «Суспільного». Подробиці далі у сюжеті Лесі Боровець. Подарувати сучасний апарат штучної вентиляції легень Летичівській центральній районній лікарні вирішили тому, що саме в Летичівському районі розташоване підприємство, де працює понад 200 співробітників, розповідає директор заводу «Мецената» Ярослав Левчук. Корпорація дбає про їхній захист, і саме тому було вибрано цю Летичівську лікарню для апарату ШВЛ. Потреба цих апаратів, які дуже-дуже важлива, особливо в цій лікарні, якби нашій лікарні, не було подібних апаратів. Апарат ШВЛ чекали місяць, каже Ярослав Левчук. Пояснює, український благодійний фонд допоміг замовити і доставити апарат в Україну з-за кордону. Це апарат виробництва Швейцарії, фірма, яка входить в десятку по медичному обладнанню в світі, перевірена репутація бездоганна, тому саме ми вибрали саме її. Ми є бюджетоутворююче підприємство, частка нашого обсягу промислової продукції в загальній частці району більше 46%. Окрім територіального сусідства з підприємством «Меценатом», лікарня в Летичеві знаходиться на трасі міжнародного значення, куди часто потрапляють пацієнти з інших регіонів через дорожньо-транспортні пригоди, каже головний лікар медзакладу Віктор Зьомко. І саме хворі після ДТП, після важких черепно-мозкових травм потребують саме штучної вентиляції легень, коли вони самі не можуть то робити, і тривалої штучної вентиляції легень. Тому ми надзвичайно вдячні людям, які виявили таку силу і таку волю і спроможність подарувати нам такий апарат. Новий апарат ШВЛ – це апарат експерт-класу, який має функцію інтелектуальної штучної вентиляції легень, може застосовуватися для немовлят та здатен безперебійно працювати 7 годин в автономному режимі, каже завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Центральної районної лікарні Летичева Юрій Стахов. Для того, щоб настроїти сам апарат, необхідно ввести ріст пацієнта, апарат вже сам підбирає ідеальну вагу. І, тобто сам апарат підлаштовується під кожного пацієнта. І це дає переваги перебігу хвороби, коли потребується штучна вентиляція легень. Тоді можна краще вентилювати пацієнта і можна швидше його відлучити від апарата. Юрій Стахов додає, у відділенні на 6 ліжок є 3 апарати ШВЛ середнього класу, які справно функціонують. Від початку року троє людей з неврологічними хворобами потребували штучної вентиляції легень. На різних стадіях хвороби хворі може знаходитись від одної до більше 10 днів на штучній вентиляції легень. І навіть це буде, я образно хочу сказати, навіть якщо це буде один хворий в рік, який буде потребувати, і він буде йому врятоване життя, я бачу в цьому сенс наявності самих апаратів, їхньої роботи. У лікарні загалом налічується 6 апаратів ШВЛ, каже головний лікар Віктор Зьомко. Додає, від початку епідемії коронавірусу у лікарні перебували 3 пацієнтів з COVID-19. Ми їх обстежили, відправили в заклад, який є опорним, це інфекційна лікарня наша Хмельницька. Наш заклад, крім коронавірусу, зараз підсилений вже комп'ютерним томографом. Хай він і приватний, але він у нас є. Хворі обстежуються тут. У нас є лапароскопічне обладнання новітнє. Загалом лікарня налічує 110 ліжок. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині станом на 18.30 одужало 19 осіб від COVID-19. З них по 7 осіб – жителі міста Кам'янець-Подільський та Старокостянтинова, 4 осіб – із Кам'янець-Подільського району та 1 людина – із Старокостянтинівського району. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстровано
зареєстрованих 525 випадків на COVID-19. Із них 375 осіб одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 520 випадків COVID-19. Цьогоріч учасників ЗНО, в яких температура тіла на цей момент вища за 37,2 градуси, не допустять до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Про це Суспільному сказав директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Каже, тих, у кого підвищена температура, автоматично реєструватимуть на додаткову сесію. Крім того, через карантин усі учасники ЗНО мають бути у масках та дотримуватися дистанції в аудиторії. Наша знімальна група побувала у Новоушицькому районі та поспілкувалася із майбутньою абітурієнткою. Подробиці далі у сюжеті. Діана Василенко – 11-класниця Зелено-Куролевецької загальноосвітньої школи. Цьогоріч дівчина здаватиме зовнішнє незалежне оцінювання. Розповідає, складатиме українську мову та літературу, математику, історію та англійську. Каже, з підготовкою до останнього предмету були проблеми. У нашій школі викладають добрі всі предмети, але, на жаль, з іноземної є лише німецька. А англійська зараз більш затребувана, тому я їздила до репетитора з англійської. Але це районний центр, тут плюс-мінус 35 кілометрів, і коли почався карантин, громадський транспорт відмінили. І стало неможливо туди добиратись. В селі Зелені Курилівці Новоушицького району погане інтернет-покриття. Через це дівчина здебільшого готується до ЗНО за підручниками. Діана каже, здаватиме зовнішнє незалежне оцінювання в іншому районі, де є спалахи COVID-19. Я, наприклад, не дуже аж так параноїк, але все одно трохи боюсь їхати здавати ЗНО там в Дунаївці чи в Кам'янець, наприклад. Там зафіксовано досить таки багато випадків коронавірусу. На мою думку, було б краще це ЗНО або трошки перенести, або якось альтернативними варіантами замінити. Всього в Зелено-Куриловецькій ЗОШ навчається 97 учнів, з них 7 випускників, розповідає директорка та вчителька географії Марія Паляниця. Додає, консультації до ЗНО в приміщеннях школи не проводять, готуються дистанційно. Дітей готуємо до зовнішнього незалежного оцінювання, в основному через такі форми роботи, як інтернет, група у Вайбері, консультації по телефону. Через те, що 3 місяці учні та студенти навчались дистанційно, кількість питань на ЗНО не зменшилась. Тестові завдання були складені ще до введення карантину. Про це телефоном Суспільному сказала методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Каже, 15 червня проведуть перше пробне ЗНО з української мови. 25 червня розпочнеться основна сесія зовнішнього оцінювання. Для отримання атестату мають пройти державну підсумкову атестацію у формі ЗНО з 3 предметів. Перший і обов'язковий предмет є українська мова, другий на вибір – чи то історія України, чи то математика, і третій з переліку всіх предметів, який подає український центр. Загалом на Хмельниччині складатимуть ЗНО 11 тисяч 735 осіб. З них 7 700 – випускники 11 класів. Решта – студенти вишів, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. Про це розповів директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. За його словами, є зміни в організації проведення ЗНО. Вимоги до пунктів залишилися аналогічними, як і були, лише ми маємо дотриматися правил, які передбачені певними обмеженнями в зв'язку з карантином, тобто додатково на пунктах зовнішнього незалежного оцінювання при вході учасників, а цей час входу буде трошки розтягнутий і збільшений, буде проводитись температурний скринінг учасників. Ті, які будуть мати температуру більше 37,2, будуть не допускатися до проходження зовнішнього незалежного оцінювання, і вони автоматично будуть реєструватися на додаткову сесію. Олег Фасоля додає, в області є 8 округів у містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славута, Шепетівка, Старокостянтинів, Красилів, Ізяслав, Дунаївці, де діятимуть 46 пунктів складання ЗНО. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 30 громадян скористалися послугою ID-14 від старту програми 28 травня на Хмельниччині. Відтепер, оформлюючи ID-картку, вперше в 14 років особа отримує номер платника податків за однією заявою. Про це Суспільному сказала головна спеціалістка із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України у Хмельницькій області Лілія Квятковська. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Хмельничанка Маргарита сьогодні вперше оформлювала паспорт громадянки України. Дівчина скористалася новою послугою ID-14. Я не сама
реєструвалася. Мені допомагала мама. Я прийшла, трошки зачекала в черзі, запросили, зробили певні записи. Оформлення документів займає від 10 до 15 хвилин, розповідає головна спеціалістка Хмельницького районного відділу Державної міграційної служби України Ірина Земляк. Додає, при собі потрібно мати оригінали документів, свідоцтво про народження, довідку про місце реєстрації та паспорт батьків. Людина подає документи, ми набираємо її всі дані, фотографуємо, знімаємо відбитки пальців, а потім надсилаємо запит на податкову і автоматично приходить код. Від початку дії послуги ID14 особа, яка досягла 14-річного віку, одночасно разом із оформленням ID-картки отримує номер платника податків, каже головна спеціалістка із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Лілія Квятковська. Ця послуга в нас є, скажімо так, абсолютно новою. Вона надається громадянам, які досягли 14 років та вирішили оформити паспорт громадянина України вперше. Ця функція надається за бажанням особи. Вона є абсолютно безкоштовною. Лілія Квятковська додає, у нової послуги є переваги, такі як заощадження часу. Це економить час для того, щоб вони стояти в чергах в інших державних органах. І, по-друге, звичайно, в разі, наприклад, якщо машинально збиралися і, наприклад, забули той самий ідентифікаційний код дома, вже є можливість оформити тут на місці. Відмінність полягала в тому, що, наприклад, коли особа приходила і подавала документи, то в неї вже за бажанням, в принципі, за можливості, якщо це не були якісь релігійні переконання, так, вона вже з собою змушена була приносити ідентифікаційний код ще на паперовому бланку. Зараз це вже не потрібно. Чому? Тому що особа має змогу вже звернутися до нас, знову ж таки, і під час оформлення ID-картки вперше вже і автоматично присвоїться, знову ж таки, за бажанням цей код. ID-картка 14-літнім видається на 4 роки. Наступне оформлення у 18 років платне. Потім цю картку необхідно поновлювати через кожні 10 років. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Від сьогодні Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека приймає читачів. Про це розповіла директорка книгозбірні Катерина Чабан. Відвідувачі можуть скористатися послугами читальних залів, а також обрати книгу до смаку. Головна вимога – дотримуватись санітарних норм. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Ярослав Орлов прийшов до бібліотеки повернути книги, які брав до карантину. Каже, йому зателефонували із книгозбірні та повідомили, що відновили роботу. Чоловік обрав книги для читання собі та дружині. Це дружина в мене хоче таке. А це Кириченка. Це політична книга, яка дуже актуальна на сьогоднішній період. Чому? Лі Куан Ю. Взяв, тому що треба дивитися, як люди живуть. І я дуже доволен, звісно, що бібліотека запрацювала, тому що вже теж хочеться щось свіжого почитати, хоча інтернет, але книга є книга. Чоловік додає, щоб увійти до бібліотеки, потрібно мати засоби індивідуального захисту. Багато людей, треба обов'язково пов'язка, рукавички, щоб це було. Бібліотекарка Людмила Клеменчук, яка першою приймає відвідувачів, розповідає, до першої години дня прийшли 44 читачі. Усі дотримувалися санітарних норм. Приходять, заходять, беруть рукавички, антисептиком, обробляють руки, підходять до нас, беруть контрольний листочок, дають читацький квіточок і йдуть на абонемент. Директорка Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Катерина Чабан каже, прийом відвідувачів відновився сьогодні. Заклад працює згідно рекомендацій МОЗ. Тут підтримується вологе прибирання, приміщення, дезінфекція поверхні, з якими контактує користувач. Відвідувачі мають змогу вибирати літературу на абонементі, користуватися послугами читальних залів. Директорка додає, ми відновлюємо роботу наших клубів. І вже в цю неділю у нас будуть займатися групові заняття, але з дотриманням тих рекомендацій МОЗу, а саме одна людина на 5 квадратних метрів площі. Наші площі дозволяють утримувати в одному, припустимо, читальному залі, може бути 25 осіб одночасно. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!